У Запорізькому окружному адміністративному суді завершено підготовчі засідання щодо скасування рішення про реорганізацію міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги та об'єднання її з іншим медичним закладом. Відповідний позов було подано 5-ю лікарнею. Представник позивача на засідання не з'явився, проте подав клопотання про закриття підготовчого провадження і призначення справи до судового розгляду. Також юрист міської ради на засіданні надав витяг із стенограми 15-ї сесії, поіменне голосування з кількох питань та регламент. Після розгляду наданих документів суддя вирішила закрити підготовче провадження і надалі справа розглядатиметься по суті. Частина 1 статті 46 регламенту визначено, що голосування щодо запропонованого рішення повинно проводитися так, щоб забезпечити дійсне волевиявлення щодо цього рішення кожного депутата, який бере участь у голосуванні. Перший раз не спрацювала картка одного з депутатів. Про це вона усно негайно повідомила під час засідання. Головуючим сесії поставлено як процедурне питання переголосувати це рішення. Рішення прийнято, рішення поставлено на повторне голосування. Тому, якщо надавати юридичну оцінку зазначеним подіям, то воно відбулося саме для фіксування дійсного волевиявлення депутата, яке не було зафіксовано в перший раз. Враховуючи те, що судом остаточно з'ясовано предмети підстав позов, стан, якими сторони ґрунтують свої вимоги заперечення, враховуючи позицію сторін позивача, викладеного письмовою представника відповідача у судовому засіданні, суд вважає за можливе закрити підготовче провадження, призначити справу до судового розгляду на інший день. Суд призначає справу до судового розгляду на 27 лютого 2023 року на 10 годину 00 хвилин.